Природа після осені дрімає, на гілочках листочків вже нема. У місті і в селі це добре знають, до нас усіх навідалась зима. Загорнуті у шалику будинки, сніжинки їх дбайливо накривають. На небі, як приховані торбинки, на землю сніг грайливо насипають. Бурульки вниз голівоньки спустили, сніжинки на подвір'я налетіли. Хіба можливо зиму не любити? Запитують в дорослих діти. В нас на подвір'ї снігу так багато. Зима прийшла, для діток свято. На вулиці всі дружно бешкетують, бо тут у всіх веселощі вирують. Будинки східці в білих комірцях, дерева в білосніжних рукавицях. Невтомно казку створює зима, творець створив це не дарма. На ганку вітерець газдує, на вікнах пензликом малює. Казковий настрій скрізь панує, бо тут зима господарює. Земля під ніжками хрумтить, у сяйві ковдрою блищить. Дерева в лісі чепуряться, малята зовсім не журяться. Щороку Бог дарує свято, сніжинок з неба так багато. Кептарик швидко одягну, назустріч диву побіжу. Хмаринки із кишеньок сніг повитягали, і поля, і гори всяйво одягали. Ну хіба ж не диво? Тут, і там, і довкола. Це ніщо як інше подарунок Бога. Зима – це Божий подарунок неба. Творець дарує цю красу для тебе.